Свято церкви відмічаємо день народження її. Господу хвалу складаємо за його діла святі. Дух Святий з небес спустився і дотепер живе у нас. Нашим серцем поселився і бере у кожен час. Хай йому хвала несеться і сяга все небес. Будь прославлений в неї від серця, Дух Святий, Отець і Син. Амінь.